Голова облдержадміністрації Степан Барна побував з робочою поїздкою у Монастирейському районі. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. На облаштування площадки для відпочинку при в'їзді в Тернопільську область через Монастирийський район пішло небагато коштів. Проте, мовив голова облдержадміністрації Степан Барна, тепер тут буде комфортно і зручно подорожнім. Прості дерев'яні лавки, стіл – все просто, але з цього починаються перші враження про наш край людей. І вони мають бути позитивними. Окрім того, туристи – це додаткові кошти до бюджету, тож територіальні громади мають проявляти зацікавленість до подібних ініціатив та справ. Відтак, керівник області провів засідання оргкомітету з підготовки до проведення 16-го всеукраїнського фестивалю «Дзвони Лемківщини». Звісно, фестивальна програма буде адаптована до реалій нашого життя, коли на сході України досі тривають бойові дії. Проте цьогоріч «Дзвони Лемківщини», присвячені 70-річчю депортації лемків з їхніх прадідівських земель, мають ще раз засвідчити недопустимість подібного насильницького виселення українців з їхніх територій, з їхньої землі. Відкривати фестиваль будуть учасники АТО, лемки за походженням, в формі, як традиційно будуть запалювати разом з старостою ватру. Тут будуть виступати перед нами депортовані вже, знову ж, чергові депортовані лемки з Луганщини, котрі в силу певних життєвих обставин змушені були повернутися вже з Луганщини, другий раз їх депортували вже сюди. І вони вже тут живуть, в Тернопільській області. У Доброводах Монастирського району голова облдержадміністрації Степан Барна цікавився підготовкою до жнивної кампанії ТОВ «Мріє Центр». Генеральний директор агрохолдингу «Мріє» Саймон Чернявський поінформував про повну готовність до жнивних робіт. Ми на сьогодні по компании «Мрия» сели около 75 тысяч гектаров, имеем около 55 тысяч озимых еще к уборке, то есть будем убирать в этом году порядка 130 тысяч гектаров, из которых 90 тысяч в Тернопольской области. На сегодня мы где-то 2 недели до начала уборки готовим порядка 80 комбайнов собственных. Вот, нанимаем около 200 единиц транспортной техники для вывоза и задействуем наши 8 элеваторов в прием урожая. Так что все пока удачно проходит. Степан Барна привітав також домовленості з агрохолдингом «Мрія» щодо соціальних ініціатив, у які ті готові інвестувати 2 мільйона гривень. Йдеться про розвиток соціальної інфраструктури тих громад області, де працює «Мрія». Мені приємно, що компанія «Мрія» виконала зобов'язання щодо посівної за підсумками весняно-польових робіт. 95 тисяч гектарів посіяно – це добрий знак для партнерства між областю і цим підприємством. Друге, 1200 робочих місць і зараз середня заробітна плата в 4-4,5 тисячі гривень, офіційна заробітна плата. Це також позитивна тенденція, яка є сьогодні на цьому підприємстві. Тому такі речі ми будемо підтримувати. Згодом відбулося засідання колегії облдержадміністрації, на якій йшлося про підготовку господарств краю до проведення збирання ранніх зернових та зернобобових культур, охорону праці працівників, зайнятих на жнивах та протипожежний захист врожаю зернових культур у 2015 році. Сільгоспідприємствам в цьому році необхідно зібрати зернові культури на площі понад 250 тисяч гектарів. Готовність зернозбиральної техніки в краї нині майже 98%. Проведення жнив потреба в коштах на сьогоднішній день становить майже 1,5 мільярда гривень. Власними обіговими коштами сільськогосподарські підприємства забезпечені на 81%, це 1,2 мільярда. Остальне – це практично дефіцит, який буде покриватися за рахунок збору ранніх зернових, ячмінь, ріпак, і далі буде продовжуватися фінансування жнивної компанії. Найголовнішим завданням керівників сільгоспідприємств кожного району має бути забезпечення високої готовності зернозбиральної техніки.